Мелітопольський флорбольний клуб «Скала» на межі ще одного досягнення. І жіноча, і чоловіча команда пробилися до півфінальної серії плей-офф, де вони і розіграють путівку до фіналу. Чоловіча флорбольна команда «Скала» нині є найтитулованішою в Україні. Тільки уявіть, восьмиразовий чемпіон. У поточному сезоні регулярну частину чемпіонату України вищої ліги, яка складалася з 4 турів та була представлена 7 колективами, мелітопольці завершили на 2-й сходинці. На перше місце регулярки вирвався львівський «Лемберг». Це головний конкурент мелітопольців у боротьбі за 9-те чемпіонство. У нас не було 2 хороших матчі, я би сказав. Це були от 2 із 3 таймів, ми були дуже близькі. І ми зараз готуємося до того, щоб 3 із 3 таймів проводити з ними рівно, стабільно. И классно. Я не скажу, что это заоблачный уровень, запредельный. Нет, это наш уровень, нам по силам играть на таком уровне. Півфінальна серія плей-офф проводиться до 2 перемог. У ній наша кам'яна брила «Скала» спробує утихомирити тернопільський «Шторм». Команда «Шторм» довольно сложная для нас, потому что эта команда уже выходила не первый раз в плей-офф. Это, наверное, уже их 5-й плей-офф, если я не ошибаюсь. Они играли с нами в финале, выигрывали таких титанов, львовский «Лемберг». То есть для нас это будет довольно непредсказуемый соперник, потому что он любит играть на контратаках. У них есть такие исполнители хорошие, с которыми сложно будет бороться. Щодо жіночої команди «Скала», то вона вже 4 рази ставала кращою в країні. У поточному сезоні чемпіонату України жіночої ліги флорболістки впевнено крокують до 5-го чемпіонства. Мелітопольчанки завершили регулярну частину на 2-й позиції. Вперед вирвався тільки колектив «Скіф» із Львівської області. У півфінальній серії мелітопольські флорболістки зустрінуться із командою «Фірлес» з Рівного. Если смотреть на наш опыт предыдущий, мы с ними играли уже не один раз, и я делаю такие ставки, то что мы победим. Мелітопольська «Скала» набула чималої популярності не тільки у рідному місті. Флорболісти часто виступають у Запоріжжі, тому мають чималу кількість шанувальників. Та, на жаль, через погіршення епідситуації в області ці поєдинки відбудуться за порожніх трибун. Дуже жаль, тому що багато дітей і їх батьки, наші воспитанники, це сотні чоловік із Мелітополя, вони готові були залишити всі діла, сісти на автобуси, свій вихідний день, потратить час і средства на те, щоб приїхати, підтримати, болеть за своїх тренерів, за своїх любимих ігроків, за титульну команду нашого клубу. Хоч уболівальникам вхід до спортивного комплексу, де й відбудуться півфінальні поєдинки, заборонений, але усі шанувальники флорболу можуть подивитися онлайн-трансляцію матчів, яка буде на офіційному ютуб-каналі флорбольного клубу «Скала». У суботу, 17 квітня, жіноча «Скала» зіграє перший матч о 13:00, чоловіча – о 19:15. Повторні поєдинки відбудуться у неділю, 18 квітня. Дівчата зіграють о 15-й, а чоловіки – о 17-й годині. У разі нічийного результату в серії до 2 перемог призначається 3-й – вирішальний матч на понеділок 19 квітня. Та маємо надію, що все закінчиться у неділю, а головне – вдало для наших флорбольних команд. Микола Замирайло, Андрій Позняков, Мелітополь, ТВ5.